10-річна Вікторія Острогляд має діагноз аутизм. Після школи дівчинка відвідує студію соціалізації у благодійному фонді «Карітас Запоріжжя», де заняття проводять батьки дітей з таким діагнозом та фахівці. Мені подобається грати на телефоні і робити уроки. Мені подобається грати в телефоні, пити чай з друзями і вчити уроки, дивитися телевізор. В школі подобається мистецтво, інформатика, математика і інші предмети. Мати Віки, запоріжанка Наталя Острогляд, згадує, спочатку не вірила в діагноз дитини, а потім зрозуміла, що потрібно діяти і шукати таких же батьків. Коли дитині було 1,5 роки, я звертала увагу медичного персоналу, який нас обслуговував, на те, що може в дитини щось треба продіагностувати, кудись показати. Казали, все добре, все окей, все нормально. Але коли вже дитині було 2,5 роки, моя мама на той час почала помічати, що є якісь відхилення від норми. Наталя Острогляд розповідає, що з 3 років водить доньку до психолога, який їй запропонував відвідувати комунікативну групу разом з іншими дітьми. Я зрозуміла, що дитина має жити в соціумі і вона має відвідувати дитячий садок. І тому з 1 року 8 місяців ми ходимо, я відвожу свою дитину до дитячого садочку. Коли на останніх групах, на останні роки перебування в садочку, в Україні вже почала повним ходом розвиватися інклюзія. Нині Наталія проводить заняття не тільки для своєї дитини, а й для інших у студії соціалізації. Свої навички передає фахівцям, бо каже, до кожної дитини з діагнозом аутизм має бути індивідуальний підхід. Якщо ви знаєте аутиста, ви знаєте одного аутиста. Тому всі фахівці, школьні фахівці, фахівці садочків кажуть, дайте нам один протокол, згідно якого ми маємо діяти в тій чи іній ситуації. Але коли починаєш, прописуєш це, і людина починає працювати по цій інструкції, виходить те, що це не працює прописане. І розумію, що коли фахівець знову звертається і каже, це не працює, і ми кажемо, то якщо ви знаєте одну дитину, то ви знаєте одну дитину. Зазвичай наші діти виховуються в індивідуальних рамках індивідуального навчання, і тому мама більше знає, як дитина себе поводить в той чи іній ситуації. Коли дитина виходить в соціум, є багато тригерів, на які навіть мама не може знати, як однозначно дитина відреагує. Буває так, що фахівець навчений, фахівець має досвід, але дитина не довіряє фахівцю. Є емпатія або антипатія. І коли от включається той момент, коли дитина не сходиться з фахівцем, то я дякую фахівцю, коли він каже, я з вашою дитиною працювати не буду. Таким чином він економить час і батьків, і дитини. Свого 16-річного сина Максима до студії соціалізації водить і Олена Бондаренко. Жінка згадує, що зміни у розвитку дитини почала помічати, коли Максимові було 2,5 роки. Каже, в неї двійнята, інший син зі звичайною поведінкою. Вони почали ходити в дитячий садок, але Максима ми через рік забрали, тому що було, все було погано. Він не хотів, він кричав, він уникав дитячого садка, ми звідти пішли. Ми довго шукали спеціалістів. Нам не могли 2 роки поставити діагноз. Ми пройшли неврологів, ми пройшли психіатрію нашу запорізьку. В 4,5 роки поставили діагноз аутизм, і тоді ми вже почали займатися саме з цим. Олена розповідає, що нині її син навчається у Вільнянській школі-інтернаті. На заняття до студії соціалізації їздить звідти. Каже, що заняття в таких групах корисні для Максима. Ми вже багато років працюємо в групі, мами самі ведемо групу, самі завдання підбираємо, самі вибираємо лінію розвитку наших дітей. Щодо спеціалістів, знайти спеціаліста важко, а в маленьких містечках, ми самі з Вільнянська, ми не запорізькі, це майже неможливо. Інклюзія нам не підійшла взагалі, і вона далеко не всім підходить. Багато дітей, які опинилися в інклюзії, все-таки не отримують того рівня, який має бути.
і спеціалістів, і послуг наданих. Це все в нас в такому, в самому початковому стані в Україні. Фахівець із фізичної реабілітації Дмитро Агафонов працює з дітьми та молоддю з аутизмом раз або двічі на тиждень в студії соціалізації. Каже, є також дистанційні заняття. Наголошує, що не всі спеціалісти морально витримують працювати з такими дітьми, тому фахівців не завжди вистачає. Із соціалізацією ми працюємо над фізичним розвитком дітей. Наші заняття складаються як з вправ на розумовий розвиток, так і на фізичний. У нас є план заняття, по якому ми йдемо. Спочатку діти розповідають про себе, про те, чим вони займалися, про свої успіхи. Далі ми граємо, ігри у нас розвиваючі, і потім в нас можуть бути танці, майстер-класи чи якісь фізичні вправи. З досягненням, я вважаю, є те, що діти йдуть сюди із задоволенням, вони йдуть не до школи, їх тут не вчать, вони йдуть насамперед поспілкуватися один з одним, тому що вони вже стали друзями. За словами психологині Лесі Макарової, є групові заняття, власне, для дітей, а є окремо для батьків та їхніх дітей. Спеціалісти у нас, скажімо так, дуже змінюються часто. Тому що дуже важко, це нагальна проблема, знайти спеціаліста, який буде працювати саме так вузько і саме з дітьми з аутизмом. Це, скажімо так, дуже така проблема, бо їх не навчають спеціально. Тому, звичайно, наші спеціалісти якось підлаштовуються, самі шукають ці методи, методики, і час виділяють, як їх правильно згуртувати, скажімо так, і як повести це навчання. Студію соціалізації відвідують діти та підлітки від 10 до 16 років з усієї області. Всі мають діагноз аутизм. В одній групі від 4 до 6 осіб. Олена Пода, Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.